усім шанувальникам українського футзалу. Ми розпочинаємо на нашому каналі пряму трансляцію матча за Суперкубок з футзалу, де саме сьогодні, 13 серпня 2016 року, в Запоріжжі, в палаті спорту «Запоріжжь-Алюмінбуд» зіграють між собою в матчі за Суперкубок чемпіон України «Львівська енергія» і володар Кубка України «Харківський локомотив». Для вас цей матч із Запоріжжя коментуватимуть Олександр Тунгаєв та мій колега Дмитро Кошліс. Дмитро, привіт! Приветствую всех болельщиков футзала, любителей спорта на нашем мероприятии, на нашем репортаже. Я думаю, что сегодня будет очень интересный матч, потому что, как минимум, произошли серьезные изменения в составах обеих команд. Ну, и думаю, к этому мы вернемся. Сейчас мы все в ожидании начала матча. Сейчас процедура будет рукопожатие и фотографирование. Вот, Саша, що ти чекаєш від цього матчу? Як ти думаєш, як буде проходити? Знаєш, для мене цей матч все одно, що у футболі матч між Київським Динамо і Донецьким Шахтарем на сьогоднішній день. Грають дві найсильніші команди, які представляють Україну у футзалі. В принципі, зовсім вже скоро розпочнеться чемпіонат світу, потім після чемпіонату світу ще у Кубку УЄФА «Енергія» розпочне свій шлях. Але цей матч, це відкриття сезону, завжди подивитися цікаво на те, що відбулося між сезоном, змінилося, хто прийшов, хто пішов. Цей матч відкриття сезону, де, в принципі, буде помітно, на що кожна із команд вже, можливо, навіть буде розраховувати в цьому сезоні. Ну і четвірка зараз у «Енергії» наступна. Бачимо, що Кордоба вийшов під дев'ятим номером. Це, ну, можна так говорити, новачок команди, який свого часу вже грав за «Енергію». Зараз знову Кордоба із м'ячем на фланзі. Ні, то не Кордоба, вибачте, був. То був Василь Денис, він зараз на майданчику також. Кордоба, Денис, Кузь і капітан команди Андрій Федюк. Ось саме така четвірка зараз у Валерія Левчанова на майданчику. Очень интересный момент в «Энергии» заключается в том, что фактически команда, которая стала чемпионом, усилилась сразу несколькими игроками, которые стали первой четверкой, вот, которую мы, в принципе, сейчас и видим на площадке. Это, конечно же, все игроки с опытом. Вот удар был отличный от Романа Кордобы. И что, забрасывание Свиридова, но тяжеловато ему было догнать этот мяч. Вот так вот, вот такая вот первая четверка, можно сказать, пришла. Кузь! Хороший так. Пас був, головою хотів зрізати, прямо підрізати, ось чітко спрямувати у ворота 19 номер Василь Денис, прямо зачепивши волосся, м'яч вийшов за межі поля. Тому буде розігрувати із лицевої лінії з харківська команда м'яч у гру. І ось зараз може бути небезпечно. Під удар пас і виручає Кардаш. З другої спроби фіксує все-таки він м'яч у власних руках. Там, до речі, так, Кардаш стоїть під 20-м номером у воротах. Ні, Назар Войтович. Так. Тоже інтересний ход від Валерія Легчанова. Випускає молодого 18-літнього парня одразу в бой на такий матч, при тому, що Володимир Кардаш показав фантастичну ігру у нас в матчі. Предыдущих и в подготовительном турнире, и в принципе в прошлом всем сезоне, и во многом даже победа вот в чемпионате в серии, финальной серии над Локомотивом в руках Кардаша. Просмотрел я многие моменты игры Владимира, и хочу отметить, что только один прямой удар влетел в его ворота, но вот решение тренера сейчас у нас такое, выпускает Войтовича. Ну, але тим не менш, це абсолютно не означає, що Володимир Кардаш не є основним голкіпером «Енергії». Не випадково він на Кубку Свободи, який нещодавно відбувся за участі 10 команд. А от і момент зараз у «Енергії» вище на поперечку м'яч пролітає. По-моєму, Василий гравець Денис харківської «Локомотиву» дістав м'яч і виходить він за межі поля на кутовий. Це був, так сказати, сейф, але сейф від защитника. Потрясаюче, скажімо так, спасіння своїх ворот. І це... Первый реальнейший момент открыть счет матча.
Ну, у харків'яни ще також був, але удар був по воротах, площину воріт. Можна здалеку зараз Кордобі пробити. Кордоба на фланг зміщується, залишається з м'ячем. Виходить м'яч за межі майданчика і буде вводити зелено-біла команда за боковою лінією на капітана. Фідюк, посмотрите, наскільки різкий ігрок Андрій, но теряє м'яч, теряє і момент, виручає Войтович, пробивав Артем Рось. Прочитал действия опытного Андрія Федюка, 35-летнього капітана Львовської енергії. Знаєте, так буває у футзалі, що команда грає там, приблизно весь тайм, і жодного м'яча, створюється момент, але не забувається. А буває таке, що за 2-3 хвилини забувають 3-4 м'ячі. Буває все у футзалі. Посмотри, как быстро у нас меняется ситуация. Тут атакуют энергии, тут же через 2 секунды момент у Локомотива. А пока давайте просто глянем на ситуацию на поле и посмотрим, ну, попробуем проанализировать. Энергия у нас больше владеет мячом, и вот уже начали появляться моменты. Но, в принципе, достаточно неплохо Локомотив выходит в свои атаки. Но не хватает сыгранности, у меня такое ощущение, что игрокам Локомотива, да? Ну, я думаю, що не вистачає кількох футболістів, футзалістів, провідних, яких втратив Локомотив. Все-таки ті новачки, які прийшли у команду, у Локомотив, ну, той же Свиридов, Рось, вони, в принципі, достатньо досвідчені вже. І навіть свого часу збірну викликалися. Але, от, можливо, ще зв'язок і не награні за цей короткий проміжок часу. І не вистачає журби, на мій погляд, дуже не вистачає. Ну, Журба, конечно, был прекрасно вписывался. Ключевым футболистом. Да, но смотри, когда играл Белоцерковец, он занимал место в первой четверке. А Журба пришел на его место в эту первую четверку только когда Николай получил травму. Поэтому, в принципе, сейчас достаточно сильная первая четверка у Локомотива, опытная и сыгранная. Мы, я думаю, что еще увидим, немножко они придут в себя, почувствуют поляну. Единственное, что нововведение, что Александр Сорокин, именинник наш, сегодня играет в этой четверке. Так, 29 років ему сегодня виповнюється. І от якраз виходить у матчі за Суперкубок у Запоріжжі, він зустрічає свій день народження. 13 числа в 13.00, 13 номер. Ну і Локомотив намагається знайти підступи до воріт зелено-білої команди. Намагається якось так навіть широко грати, із флангу, в центр, одразу на фланг. І удар здалеку, непоганий зараз був. Дмитро Сорокін пробував поворотах, але блокував захисник цей удар. И перевел мяч на кутовый. Я хочу немножко извиниться за проблемы с технические проблемы с трансляцией. У нас было пропадение сигнала на несколько секунд. Уже все восстановилось, и я думаю, что дальше, надеюсь, что дальше такого не повторится. Ну и уболевальники, які сьогодні прийшли у палац спорту Запоріжжя Люмінбуду. Ну, зал такий, він достатньо комфортний, не дуже великий. І сьогодні, в принципі, аншлаг повністю. Всі місця зайняті, як бачите, в Запоріжжі. Тим більше скучили в Запоріжжі за футзалом свого часу. Тут він був на достатньо хорошому, серйозному рівні, а зараз цього не вистачає. В Запоріжжі вболівальники, мабуть, скучили за футзалом. Да, и местная федерация пытается и помогает, привлекает сюда соревнования достаточно высокого уровня. Сначала вот всеукраинский финал АФЛУ был, теперь даже вот такой матч за Суперкубок. И я хочу отметить, что Запорожье не просто так получило этот матч, это был тендер, и город выиграл этот тендер, предоставил самые лучшие условия. Ну и, в принципе, посмотрите на этот зал, как для телекартинки и вообще для, вот для меня, для любителя футзала, это очень хороший зал, мне очень нравится. Конечно же, чуть-чуть побольше бы здесь зрителей, было бы вообще потрясающе. А щойно був удар здалеку, Грицина пробував. Грицина – це той, що Михайло. Грицина, 25-річний. Ще вдалося зараз на чужій половині майданчика перехопити львів'янам. Це на випередження. Степан Струк почав грати. Струк, Багряк, Грицина Микола і Михайло Грицина. Ось така четвірка зараз у львів'ян на майданчику. У Локомотива це Олександр Сорокін. Цікаво, що два Сорокіни грають у Локомотиві, два Грицини у енергії. Брат на брата.
Я думаю, что именно сейчас вот на площадке находятся сильнейшие игроки обеих команд, сильнейшие четверки. И от того становится интересно. 10 минут, практически 10 минут сыграно у нас матча. Счет по фолам 4-4. И, может быть, мы увидим дабл-пенальти. Часто бывает в таких напряженных матчах, что именно с дабл-пенальти открывают счет. Так, дабл-пенальти – це з 10 метрів удар. Він раніше був з 12 метрів, але зараз уже з 10 за одну направлено. А дабл-пенальті, тому що 6-метровий двічі. Тому дабл-пенальті. Але вже з 10 метрів назва залишилася. Отличие от обычного пенальти в том, что при обычном пенальти вратарь стоит на линии ворот, а при дабл-пенальти имеет право выходить на 4 метра, на 4 метра от ворот. И штанга выручает ворота энергии. Пробивал Дмитрий Сорокин. Тоже стоит обратить внимание всех болельщиков на этого игрока. Абсолютно потрясающий футболист, игрок сборной Украины. Очень нестандартно действует и всегда очень остро играет. До речі, про збірну України. Зовсім скоро починається збір. Підготовка до чемпіонату світу, який пройде в Колумбії на початку вересня. І вже наприкінці серпня збірна зустрічається, збирається тут, вилітає до Італії, де зіграє з італійцями товариський матч. Ну а вже потім до Колумбії, де ще два товариські матчі зіграють з колумбійцями і костаріканцями. Да. Хто, можливо, не знає, нагадаємо, що в групі на чемпіонаті світу наші грають з бразильцями, австралійцями і збірною Мозамбіку. 11 в ночь с 11 на 12 сентября наша команда стартует против сборной Бразилии. И это будет очень важный матч и очень важный старт. Ну а мы знаем, что бразильцы не лише в футболе, а и в пляжном футболе, и в футзале завжди эта команда была сильная. Ну, власне, вона завжди такою і буде. Розіграв ще один кутовий львів'яний удар по воротах був, все-таки розіграли. І зумів завдати і з-під захисника цей удар Тарас Кузь. Не получается вот у Локомотива вийти, теряет м'яч. Как-то намного легче енергія входит в зону Локомотива. Хотя вот сейчас как раз противодействие моим словам, этого у львовской команды не получилось. Андрей Федюк вводит аут на половине поля. Энергия. Локомотив встречает высоко. Встречает высоко, но без жесткого прессинга, без напряжения такого. Хотя вот резко вдруг включает и, видите, забирает мяч и переходит на половину поля львовской энергии. Овсянников, Сирий, Свиридов і... Так, і хто у нас ще? На майданчику. О, хорошенький удар м'ячу зі цивері! Перший м'яч забиває харківський Локомотив після розіграшу стандарту. Хороший розіграш з дальньої дистанції вирішив пробити. До речі, Дмитро, про що ти говорив? Дальні удари зараз така нова. Дальні удари і плюс розіграш стандарту. Стандарт і дальні удари. У нас одне, два в одному вийшло. Евгений Серый открывает счет в этом матче, и Локомотив выходит вперед. Еще там и момент! И момент! Ничего себе! А пришло все на всяких интервал 20 секунд. А был рахунок вот тебе, и скорость футзала, динамика и интерес сумасшедший. Девятый номер у нас Евгений Серый забивает, получается дубль. Ну и у нас пауза у гри. Дівчатка із групи підтримки «Мотор» будуть зараз заводити свій мотор. Якраз повтори голів, які відбулися буквально хвилину тому, ну дві, тому що у нас тайм-аут. Перший удар Сірого здалеку,
І він навіть м'яч трохи зачепив захисника. А ось другий удар, коли на флаг уже ледь діставав він і правою ногою дістає і спрямовує м'яч в сітку воріт. Супер момент і два. І ви ще раз, друзі, розумієте, як це футзал, коли півтайму команди грають. З деякими моментами, але без забитих м'ячів, а тут буквально за 20 секунд два м'ячі влітає в сітку воріт. І Локомотив, віце-чемпіон, команда, яка є володарем Кубка України, вже 2-0. Ну, в футзалі можна говорити, що це рахунок ще не впевнений? 2-0, це, звісно, вже не преимущество для футзалу. Ти ж сам бачив, що за 20 секунд буквально може все абсолютно змінитися, а якщо ще підключать п'ятого полевого игрока, то раскатать преимущество одного игрока тоже можно за очень короткое время. До речі, зверніть увагу, як команди дисциплінувалися. У нас на стартових трьох хвилинах за командними фолами рахунок був 3-2, а зараз уже залишилось 8 хвилин до завершення першого тайму, і за командними фолами лише 4-4. Команди заспокоїлися і почали менше фолити, тому що розуміють, що ще два командні фоли вже будуть 10-метрові штрафні удари. Понятно, было просто предстартовое волнение, напряжение, команды не сразу с ним справились, но вот сейчас немножко уже успокоились, и вдруг вот Локомотив взял и 20-секундный такой выстрел, буквально дабл-выстрел Евгения Серова, который просто поменял абсолютно ситуацию на поле. Так, Евген Сирий, 24-річний футболист Локомотива. Дев'ятка двічі вже сьогодні відзначилася. Що на це відповість, приміром, та ж сама дев'ятка енергії Роман Кордоба. Ну, здебільшого, коли Кордоба виходить, він грає справа, я помітив, на правому фланзі. Перекоплює Локомотив, може бути небезпечний удар по воротах, але вище воліт м'яч пролітає. Це Олександр Сорокін бив. І відповідь енергії. Тепер посмотрим, що предложить енергія. Вона вже проігрує 2-0, і треба щось міняти на полі. Возможно, буде змінення в четверках. Ну, будем смотреть. По-моему, уже немножко у нас перетасовались игроки энергии. Но сейчас давайте внимательно проанализируем, посмотрим, что происходит на поле. Струк на майданчику. Грицина. От Микола, яка зараз із м'ячем. Не вдається Грицині. Ні, проштовхнути його вже ближче вратарського. Зараз може бути небезпечно. Простріл восьмого номера. Це Віталій Радевич вийшов на майданчик. Під удар лівою. Буде удар чи ні? Ні, це пас знову. Аж у вратарський пас. Останній намагається розіграти енергія. Здалеку удар, до речі, немає. Ну і Локомотив садиться дуже низько, обрати внимание. Іменно от таких позиційних атаках вжимається буквально в ворота. Ну і здесь в такій ситуації рішення треба приймати значительно швидше. І що зробити, в принципі, тяжелее для енергії. 7 хвилин, навіть там з копійчками, залишається до завершення першого тайму. Чистого ігрового часу у футзалі. В цьому матчі за Суперкубок. Ну, я б сказав би так. А попри те, що це лише початок сезону, і команди після міжсезоння, ну, достатньо так довго входили ще у гру, навіть було фолів достатньо кілька, зараз дійсно заспокоїлися, і, можна сказати, відбулася певна адаптація вже у обох команд на цьому майданчику Запорізького спорткомплексу. Ну, це успокоєння, мабуть, на руку Локомотиву, який ведет в счете 2-0, а энергии наоборот, надо что-то предпринять и показывать что-то совершенно другое. Нема ударів здалеку в енергії, от що я помітив. Не йдуть удари здалеку, якщо у Локомотива хоча б якісь спроби є, і, до речі, один дальний удар після розіграю стандарту вже був результативний, то енергія намагається до останнього розіграти. Увійти навіть, якщо не штрафний, то вратарський майданчик. Да, практично у нас без ігри Дмитрий Литвиненко, кіпер Локомотива, который стоит отметить, что, в принципе, где-то его есть некая вина вот в пятом матче финальной серии. Несколько таких непонятных голов влетело в его ворота. Почему-то доверил Евгений Рывкин в том матче место не Евгению Иванюку, который, как оказалось, потом уходит из Локомотива, а именно Дмитрию Литвиненко. Но вот пока что Дмитрий сохраняет свои ворота пустыми. І це на пользу Локомотиву. Ну, я б сказав би інше. Про воротаря енергії. Назар Войтович, до сих пір він стоїть. Тобто ми Володимира Кардаша в першому таймі фактично не бачимо. Стоїть стабільно, постійно Назар Войтович у матчі за Суперкубок.
Молодий 18-річний. Скажем так, что второй вратарь «Энергии» Петуля вообще не попал в заявку у нас на сегодняшний матч. И может быть что-то из Кардаша, может повреждение. Попробуем в перерыве узнать, что произошло и почему так... Почему играет молодой кипер? Акузь не погоджується з цим рішенням арбітра. Він показує, що не було його, на його думку, поштовха. А тим временем... Ось якраз ми бачимо повтор цієї ігрової ситуації. Акузь говорить, що тут немає. В цій ситуації, як ми бачили, він не штовхав гравця Локомотива. Ну, але в нас знову зупинка у грі. І 5-5 за командними фолами. Ні, 5-4. Зробили 5-5, але не зарахували командний фол зараз Локомотиву. Це був шостий фол, і Локомотив... Шостий, правильно. Вони зробили 5-5, 6-4. Да, шостий, да, фол останній. Ошибка була на табло у нас. І зараз шостий фол. Локомотив пробиває. Собирається зробити це Артем Рось. І от якраз вийшов Кардаш. Дуже великий розбіг. Сильний удар буде. Удари м'ячу сітці, 3-0. 3-0. Ну, як бачимо, з Володимиром Кардашем все в порядку. Це просто тренерські ізиски Валерія Легчанова, головного тренера Львовської «Енергії». До речі, був тренером. І обрати внимание, що у нас зараз відбувається змінення на площадці. Виходить п'ятий полевой игрок Роман Кордоба. Заменяет кипера и выходит играть в поле. Отмечу для любителей спорта, что правилами футзала вратарь или пятый полевой игрок, заменяющий вратаря, имеет право делать неограниченное количество касаний на чужой половине поля. А на своей же имеет право владеть мячом не более 4 секунд и только одно касание. И зверніть увагу, що Кордоба вийшов зараз не в зеленій майці під 9 номером, а майці іншого кольору під 9 номером. Все правильно, тому що він має втрачати, щоб бачити, хто може грати руками. Тобто він може повернутися на свою штрафну і грати руками, відбивати м'яч. Ну все нормально, вже повернувся Войтович. Ну, я думаю, что эти смены будут происходить тут каждые 30 секунд, в зависимости от ситуации на поле, поэтому давайте будем следить. Ну, друзья, чтобы вы понимали, рахунок 0-3, если вы сейчас смотрите нашу трансляцию, это ни про что абсолютно не свідчить. У футзалі може бути так, що 5 хвилин залишається до завершення першого тайму. До речі ж, не забувайте, що в нас ще повний другий тайм. Тому 3-0 – це як? Ну, перевага однієї з команд. Але це абсолютно, абсолютно не та перевага, яка може бути в футболі. Якби в футболі 3-0 рахунок, уже було фактично все зрозуміло. Да, 3-0 – це, звісно, небольшое преимущество з одної сторони, з другої сторони – це вже достатньо сильне психологічне преимущество для одної з команд. В частности, для Локомотива сейчас. И зверніть увагу, як почав ще спокійніше Локомотив грати. Ще спокійніше команда почала грати. Ну, команда грає все-таки на уровне, на класі. Кваліфікацію Євгенія Ривкіна не можна навіть обсуждати, тому що це один із лучших українських тренерів, известніший спеціаліст, тренував і збірну нашої країни. Вот, поэтому я думаю, что он грамотно настроил команду и снова штанга выручает. Рикошет был, до речи. Да, опять рикошет, как в первом голе. Навіть рикошет тут, ух, як хотів підправити. Дмитрий Бондарь подправлял, в принципе, удар. И вот у нас снова пятый выходит Роман Кордоба, идет глубоко в правый фланг атаки «Энергии». Ну, вы зрозуміли, друзья, просто коли йде «Энергия» в атаку, при своих атаках одразу меняется на п'ятого полевого, а коли у відповідь, якщо немає контратаки і немає швидкого перехоплення і гострої атаки відповідь, ще не встигає, то тоді, звісно, на вратаря. Удар здалеку буде чи ні? У «Енергії» немає ударів здалеку. Ось що не говорить. Можливо, зараз. Удар треба підготовити. Ну і зону знайти вільну, до речі. Також. От удар лівою, але вільної зони навіть немає. Дуже грамотно, тактично вибудовується гравці «Локомотива». Не відкривають вільної зони для удару і простору не створюють. Дело в том, что вот этот элемент игры с пятым полевым игроком еще несколько лет назад, еще буквально там года 3-4 назад, был катастрофическим преимуществом для атакующей команды. Но сейчас ситуация изменилась во всем футзале, нашли противодействие, и оборонительные команды в обороне играют уже значительно более эффективнее, уже значительно тяжелее забивать голы, разыгрывая пятого игрока.
Довго тримають м'яч львів'яни, довго, розігрують до останнього, не хочуть втратити цю нагоду, щоб не було контра у відповідь. Тому і бережуть м'яч. Але ну от удар лівою, що це не врачі. Скоріше прострел був, але Кордоба не пішов, не вовремя підключився к прострілу. Поэтому не очень удачным получился этот момент в исполнении капитана Львовской энергии Андрея Федюка. До речи, мы говорили про Евгена Рыбкина, досвідченого тренера, який збірну потренував. Ну, власне, у львів'ян можна говорити про те, що все міжсезоння після чемпіонського сезону прийшов замість Максима Павленка новий тренер. І ще десь, можливо, якоюсь мірою не до кінця на 100% взаємопорозуміння є. Может быть, еще не тот настрой, новые тренеры. Опять же, все еще зависит от игрового тонуса. И вроде бы энергия играла всего лишь неделю назад, и у нее должен быть тонус, но она играла на высоких нагрузках. И сейчас это еще может быть сказывается, что форму команда еще не набрала, только набирает. Локомотив же, например, играл в турнире 2 недели назад, и за последние две недели он провел только 2 товарищеских матча с аматорской командой. Поэтому подготовка у команд разная, а может быть и задачи разные. С местной аматорскую командой. Да, с командой местные традиции играл Локомотив, конечно же, выиграл в обоих матчах. До речі, от зараз я дивлюся у віп-сектор, тут і тренер збірної Косенко, я помічаю його. І найголовніше те, що всім добре відомий, можна говорити, вже фактично легендарний наш український футбольний тренер Мирон Маркевич, присутній в Запоріжжі. Ми знаємо, що він любить футзал. І тут от якраз ці дві персони, тренер збірної України з футзалу і Мирон Маркевич, який очолює комітет національних збірних. Мирон Маркевич приезжает учиться, смотреть, потому что совершенно очевидно, что сильнейшая команда, например, даже Барселона, играет фактически в футзал просто на большом поле, и поэтому в футзале есть чему поучиться, посмотреть на технику игроков, скорость принятия решений здесь намного выше, чем в футболе. Поэтому неудивительно, что Мирон Богданович присутствует на нашем матче. Интересно другое, мы очень хотели бы его услышать в послематчевых комментариях. У нас будет флеш-интервью, оставайтесь с нами после матча. Постараемся договориться с Мироном Богдановичем, чтобы он дал нам комментарии. Ну, власне, не лише з Мироном Богдановичем, а і з головними тренерами обох команд після матчу. Ну, але ще насправді до завершення матчу нашого дуже багато часу. Перехоплення харків'ян, але порушення правил фіксує арбітер. Порушення проти Струка. І це 5-й фол, о чому нам сигналізує сигнал в залі. Осталось 2 минути 10 секунд до кінця першого тайму. 6 фолов у энергии, каждый следующий фол будет пробиваться, но теперь каждый следующий фол у Локомотива будет пробиваться. Ну, власне, нагадаємо, що вже один такий момент в плані фолів реалізував харківський Локомотив. Свій перший же одразу 10-метровий був реалізований. Ну, а зараз подивимося розіграш цього стандарту. Ну, Грицина розіграє просто на владіння м'яча. Надо почувствовать мяч, поддержать. Это, в принципе, часто используется такая тактика, не сразу атаковать. А я буду сейчас сохранять, держать, вынуждать соперника оставаться без мяча. Без мяча очень тяжело психологически играть. Ну, це пас швидше за все був. Схоже, що був пас. Високовато пробивав Грицина. Сірий робить хет-трик. 3 м'ячі Сірого і 4-0 у відповідь одразу після цього. Ну, це чи удар був, чи то пас таки занадто високо. Високовато, так. Да, високовато пас був. І одразу втрата м'яча миттєва. І одразу покарана була енергія. Тікова у відповідь. 4-0. Грицина, високовато був все-таки пас до свого партнера. 4-0 – это очень большое преимущество. В одном из суперкубков предыдущих у нас было уже такое большое преимущество одной из команд. 8-2 выигрывал Локомотив, но тогда как раз помогли родные стены. Здесь без родных стен, но 4-0 все равно в пользу Локомотива. Ну и неужели он какой-то действительно зачарованный, этот суперкубок будет для энергии? Трудно сказать. 5 поразок за суперкубок, це 6-та спроба і вже 0-4. Ну дійсно, дуже важко, тому що якщо за один тайм 4 м'ячі забили Локомотив, то чому б те саме не зробити в другому таймі енергії? Хоча дійсно перевага, і передусім про що ми говорили, психологічна і моральна, вона на боці Локомотива.
Теперь многое зависит от тренера, от игроков, от настроя. Энергии действительно нужно менять, и теперь уже менять гораздо более кардинально свою игру. Хотя, ну, прекрасно понятно, что 1-2 момента случайных рикошета, как вот было у Локомотива, первый гол после рикошета фактически залетел в ворота. Но Локомотив себя увереннее чувствует с каждой минутой. Увереннее, на, как бы почувствовав себе фаворитом в цій грі. Ну, я головне сказав би, щоб вони ця впевненість, вона, знаєте, є така тонка ося межа, коли вона проростає в самовпевненість. Головне, щоб цього не сталося, бо може бути зворотній піти після самовпевненості. Так, да, в футзалі за це дуже швидко наказують. Гра динамічна, різка, скоростна. Ну і остання хвилина у нас, навіть тут залишається 30 секунд до завершення перехоплення. І момент, Дмитрий Сорокін перебрасував дуже здорово по-бразильськи Дмитрий, але не вийшло, прочитали. Да, вийшло по... Момент у енергії, Струк пробиває, але Литвиненко виручає свою команду. От уже по-настоящему вступає в ігру Дмитрий Литвиненко, мабуть, чуть ли не вперше в цій ігрі. Останні секунди, 9, 8, 7, зараз буде... І ще момент! Могли на Грицина мог, но заблокировали його удар. Ну, 0-3 – це ще теж шанс. 0-3 секунди до кінця – це ще шанс. Вже одна секунда залишається. Значить, тут зараз тільки введуть гру, м'яче все, і буде свисток на перерву. 20 хвилин чистого часу. Першого тайму матчі за Суперкубок Запоріжжя між Енергією та Локомотивом завершився. 0-4, друзі. Так, хто б міг подумати, але дійсно 0-4 чемпіон поступає самого Дракунка. Достаточно серьезное преимущество для Локомотива. Есть время, чтобы подумать о энергии всей команды и у тренера команды. Мы сейчас уходим на перерыв и скоро увидимся через 15 минут.
только на голове. Набиваем на голове. Можно только вверх. Голова и плечо. Ну еще раз давай. Ну да, не очень легко. Разыгрывается мяч с автографами энергии. Следующий. Тоже два. Маловато. Кто больше? Браво, 4. Кто хочет еще попытать? А, 5, да, извиняюсь, 5. Давай. Ну давай еще раз, один раз не считается. 2. Есть еще желающие? Аплодисменты, друзья, с тем, что... Ну я думаю, ты же не будешь забирать второй приз, правильно? Давай, попробуй. Мало, всего лишь 2. Все? Так, ребята, ну ты уже брал мяч. Давай по-честному другим отдадим, да? Кто у нас больше набил? 5. Ты, да? Иди сюда. И извиняюсь, друзья. Иди сюда. Я вас уже немножко перепутал. Как вас зовут? Дмитрий. Дмитрий, вы откуда? Запорожье. Дмитрий Запорожье, друзья, получает мяч с автографами чемпионов. Команда «Энергия» Львов. Еще раз, друзья, спасибо всем огромное за участие. Приходите на наши игры, участвуйте и получайте призы. Спасибо. Друзі, ми повертаємося у палац спорту Запоріжжя Люмінбуд у місті Запоріжжя, як ви зрозуміли. Саме у цьому прекрасному українському місті відбувається матч за суперкубок за суперкубок України із футзалу, де чемпіон України Львівська енергія зустрічається із володарем Кубка України попереднього сезону Харківським Локомотивом. І чемпіон програє після перших 20 зіграних хвилин 4-0, ну 0-4, якщо програє, 0-4 «Енергія», яка є номінальним господарем цього матчу за суперкубок, поступається харків'янам. І причому три м'ячі забив 9-й номер «Локомотива» Євген Сірий. Так що, знаєте, є сімка щаслива у деяких команд, а тут сімки нема взагалі у «Локомотива» в заявці. Є дев'ятка, щаслива дев'ятка харківського «Локомотива» Євген
сірий, а подивимось насправді, чи він буде щаслива дев'ятка і другий тайм нам все розставить по місцях. І ще один м'яч забив Артем Рось. І через кілька хвилин розпочнеться другий тайм нашого поєдинку. Вже, як бачимо, команда у білій формі з червоними номерами на спинах. Це Локомотив, який веде перед 4-0 у матчі з Енергією, вийшов на майданчик. І львів'яни також от якраз саме виходять із роздягальні. Дуже важке завдання буде Енергії. 4 м'ячі відхватати у футзалі. Хоча це, перевага, так. Причому хороша перевага. Але реально відіграти 4 м'ячі, правильно, Дмитрий? Абсолютно реально. Камбеков в футзалі случається дуже багато. Дуже часто забиваються голи на останніх минутах. Може бути таке, що і 5, і 6, і більше голів забивається там за останні 2 минути. Ну, як ми бачимо, що Енергія чуть довше виходила з роздівалки. Ну, зрозуміло, що є о чому поговорити тренеру з гравцями. 4-0 – це все-таки преимущество, в першу чергу, психологічне. І тепер треба настроїти команду на гру, на перемогу, на те, щоб на камбек настроїти команду. Два Сорокіни у Локомотива зараз у стартовій четвірці. На початку другого тайму Дмитро і Олександр. Николай Білоцеркуєць і Дмитрий Бондар, така четверка у Локомотива. Браття Грицини, Степан Струк і Віталій Багряк у Енергії. Перші четверки такі у нас обох команд. В воротах Дмитрий Литвиненко і Назар Войтович. Дмитрий Литвиненко у Локомотива і Назар Войтович, молодий 18-летний парень. Зразу в бой його бросив Валерій Лекчанов у Енергії. Ну і цікаво, що, як ти говориш, зразу в бій. От, до речі, Мирон Богданович Маркевич, ми бачимо його на трибуні у віп-секторі. Так от, ти говориш, що зразу в бій 18-річного Войтовича кинув тренер, хотів сказати, Карпат Енергії. То навпаки, у Локомотива наддосвідчений уже голкіпер. Йому 29 років, в принципі, це вже хороший досвід. Він з капітанською пов'язкою. Да, это известно, что Дмитрий капитан команды, привлекается он из сборной Украины, но в сборной, конечно же, пока не он капитан. Но в своей команде, в своем Локомотиве, в Харьковском, Дмитрий настоящий лидер, настоящая уверенность в воротах, излучает просто он такую жесткость и уверенность. Иногда, конечно, это играет неплохую шутку, но в целом очень хороший кипер. Ну, цікаво, що два Сорокіни у складі Локомотива, два Грицини у складі Енергії. Тобто вони всі в чотирьох зараз на майданчику із 8 футзалістів, які можуть бути одночасно. Потім хто ще? Струк є, четвертий номер. Ось зараз Грицина Микола на фланзі віддає на Михайла, удар по воротах лівою. Не виходять поки що, удари не йдуть ні здалеку, ні фактично в Енергії нічого взагалі не виходить по першому тайму, а на початку другого. Таких, щоб реальних моментів ми не бачили по-справжньому. І це при тому, що браття Грицини, один із них лучший бомбардир прошлого чемпіонату, а второй лучший ігрок. І Багряк ще четвертий у цій четвірці в зелено-білих. Ну, об Багряке ми вже говорили, що він один із лідерів рейтингу бомбардирів чемпіонату Білорусі в прошлом сезоне, хотя, конечно, проанализировали мы вообще этот рейтинг. Из 25 игроков в рейтинге чемпионата Беларуси 18 украинцев. Ну, Багряк, він перейшов із білоруського граніта, і він 27 м'ячів в 31 матчі забив. Фактично в кожному матчі забивав. Да, неплохой показатель, очень даже неплохой, и поэтому ему и доверяют место Валерий Лекчанов. Собственно, его для этого и вернули в команду. До речі, Струк також один з трьох новачків Енергії у цьому сезоні. Ну і Кордоба, який поки що не є у стартовій четвірці. Він в другій четвірці вийде, напевно. От вторая... Може небезпечно бути. Вторая четверка Локомотив Энергии, которая фактически из возвращенцев, так сказать, состоит, она более возрастная, потому что более опытная, более возрастная. Братья Грицины, в принципе, 25 лет, и они уже сейчас показывают такое, 25 лет Михаилу Грицине и 27 Николаю. Это, в принципе, очень хороший футзальный возраст.
И момент. И 5-0 Дмитрий Сорокин. Это 5-0 Дмитрий Сорокин делает счет в пользу харьковского «Локомотива». Ну, це вже можна говорити, що якщо на початку другого періоду ще п'ятий забувають першими, тобто енергія після 15 хвилин перерви, не вдалося хоча б один м'яч відпитати, щоб спростити ситуацію. Виходить, що команда пропускає ще п'ятий. Тут вкрай важко буде підопічним Валерія Легчанова у цьому поєдинку врятувати матч і виграти в своєму ж першому офіційному матчі за Суперкубок трофей на посаді головного тренера. От якраз Кордоба вийшов, віддає у штрафний туди, на правий фланг. Здорово вбігав Василь Денис, но його передачу на нього прочитали ігроки «Локомотива». Андрій Федюк капітан, і ще вийшов 18-й номер, Тарас Кузь також на майданчику. Удар в Кузя влучає зараз Федюк. М'яч виходить за межі майданчика від Кузя. Мне кажется, что сегодня немножко не хватает энергии, каких-то нестандартных... Энергии не хватает энергии и каких-то нестандартных розыгрышей стандартов. Ну, власне, до речі, така тенденція не лише у футзалі з'явилася. От ми бачили той же самий футбольний Євро. На ньому було навіть так, не тенденції, а такою закономірністю фактично, що команди мали успіх, які дуже вміло і вдало вміли розігрувати нестандартно стандарти, про що ти говорив. Навіть на Євро це було помітно у великому футболі. Да, 5-0 – це вже велике преимущество і... Это слово «камбэк» пока не очень актуально, я так понимаю, в нашей ситуации. Еще и перехоплення харків'ян. Для начала надо говорить о голе престижа. Ну, так, я про що і говорив, що на початку, після 15-ї хвилини перерви, після розмови з тренером, не відбулося цього. Було б значно легше, якби першому після перерви забили, вже було б значно легше дихати. А так виходить, що не те, що легше дихати, а ще ось так поступово-поступово занурюється, борсаючись у баганюці енергія, і його засмоктує ще. Рахунок уже 5-0, це вже дуже небезпечно. Ну, мені кажется, що немножко свіжіше як-то виглядить «Локомотив». Все-таки энергия то ли устала, то ли действительно на высоких нагрузках находится команда, и не огромный приоритет для нее этот суперкубок. А может, это просто наше впечатление, мы же подробностей, в принципе, не знаем. Є, так часто говорять, от, наприклад, там, в Італії, хто виграє суперкубок, той програє чемпіонат, так часто говорять. Є такі, які забобони у футзалі? В футзалі, звісно ж, є такі речі. От, наприклад, головний тренер «Локомотива» Євгеній Ривкін дуже не любить, коли хто-либо наблюдає за тренуванням його команди. І це чуть ли не навіть неплоха примета для нього вважається. Хоча от ми вчора всім своїм журналістським составом наблюдали, пусть и не за всей тренировкой, но какое-то время наблюдали за тренировкой команды, и даже начальник команды попросил нас все-таки выйти, вспоминая об этой примете. Но, по-моему, не сработало. Пока еще не спрацьовывается прикмета. Локомотив у нас, вернемся немножко к игре все-таки. Локомотив в атаке. Арбитр останавливает в игру. Кстати, заметил, что вот только сейчас, в этом эпизоде, во втором тайме, вот уже сыграно 3,5 минуты во втором тайме, мы практически впервые обратили внимание на арбитра. Ну, я бы еще сказал, что на початку другого тайма за эти 3,5 минуты лишь только один команд, другой, вот сейчас только другой командный фол «Локомотива». Да, хотя они да, не зафиксировали, повернули одиночку. Мы не видим арбитра, они не вмешиваются в игру практически, то есть все достаточно неплохо так проходит. Кордоба на лівий фланг віддає. Немає далі Федюк, ударів. Федюк дуже здорово розкачує. Зараз. Ні, перехоплюють харків'ян. Є можливість зараз у харків'ян. Свиридов віддає Рось. Віддавав на Овсянникова Рось. І не пройшла його передача. І одразу ж відповідка від енергії. Єдине, що я особисто, от, можливо, суб'єктивні якісь враження. Але я помічаю, що у енергії при перехопленні м'яча вихід із оборони у атаку відбувається повільніше, ніж у «Локомотива». Ну, потому что у «Локомотива» впереди сильнейшие столбы. Столбы, то есть те игроки мощные, кто может принять мяч, остановить и скатить на соперника. Тот же Дмитрий Бондар, Николай Белоцерковец и даже Денис Овсянников. Он эти функции прекрасно выполнял в сборной Украины.
Энергия у нас садится в оборону, дает спокойно Локомотиву входить в зону. Наверное, рассчитывает на контратаки. И на что еще команде остается сейчас рассчитывать при счете 5-0? Ну вот, хороший так верхом пас. Діагональний на правий фланг, але не зумів головою дістати м'яч Білоцерківець. Розіграли з голкіпером львів'яни. До сих пір так стоїть. Фактично сьогодні впродовж цього матчу стоїть Назар Войтович, молодий, у матчі за суперкубок. Да, на дабл пенальті у нас виходив Володимир Кардаш. І все. Ну, може бути, це і правильно з точки зрения того, чтобы дать молодому игроку попробовать, почувствовать себя вот на таком уровне в зале с болельщиками против ведущей команды с такой зоне ответственности, дать почувствовать ответственность, посмотреть, как справится молодой игрок. Мы вот уже сыграли 5 хвилин чистого часа в другому таймі. І у енергії ми ще по-справжньому реального жодного моменту не бачили для того, щоб відкутати хоча б один цей м'яч простижу, про який ми говоримо. Да, вспомни, в першому таймі енергія починала достатньо здорово, і моменти якраз були у ворот Локомотива. Енергія львовська створювала ці моменти, а потім бух і вистріли від Євгенія Сєрова. Багряк, Михайло Грицина, Микола Грицина, от зараз з м'ячем у центрі. На майданчику. І четвірка Степан Струк. Саме ця четвірка до сих пір так знову змінилася і вийшла на майданчику грає. Николай Грицина, видно, що ще не повністю встановився, не слишком активно входить в гру. Мені кажется, немножко бережеться. Тобі не кажется так? Ну, можливо, я б по-іншому ще так сказав. Все-таки це хоч і матч за суперкубок, дійсно за трофей. Ох, хороший удар зараз був Грицин здалеку лівою. З розвороту лівою під ліву ногу підробив і одразу ж пробив. Він перевів голкіпер удар Михайла на кутовий. Ну, я б взагалі сказав би, що ще, оскільки це початок сезону і попереду важкий сезон довгий, то я думаю, напевно, це таки не всі гравці ще в тонусі. Ну, может быть, мы, конечно, многого от них требуем, но хочется, как и всем болельщикам, хочется красивых голов, невероятных финтов и прекрасных ударов по воротам. Как можно больше. А вот опять у нас арбитры вмешиваются в ситуацию, видимо, растет напряжение, растет нервозность, и посмотрим, насколько это будет дальше продолжаться. Тут потрібно протерти підлогу. На куту, біля кутового прапорця. Будемо так футбольну термінологію висловлюватись. І у штрафному майданчику також. А поки у нас небольшая пауза, ми відмітимо, що з окончанням матча у нас не завершиться трансляція, не завершаться события в залі. У нас будуть ще послематчевые коментарі. Дуже сподіваємося, що у нас вийде взяти коментарі у Мирона Богдановича, який присутствує у Маркевича на цьому матчі. А момент у Білоцерковця. Хотели бы мы поговорить, извини, Саша, перебиваю, хотели бы мы после матча поговорить и с тренерами команд, возможно, с кем-то из игроков. Ну, в общем, такие планы, и оставайтесь с нами, мы обязательно сделаем для вас много интересного. Так, ну а зараз на цей момент, на дану хвилину, ну от все-таки, я так думаю, має хоч якось зачепити енергію те, що вони 0-5 поступаються. Не можеш такого бути, що ну, вони ось так просто здадуться і все? Не можуть. Ну, смотри, перша жовта карточка в матчі отримує Дмитрий Бондар, судя по всему, і третій фол у Локомотива при нулі фолов у енергії. Тут, понимаешь, в футзале так бывает иногда, когда ты вроде бы вот ничего такого кардинально не меняешь, что ты давишь и давишь постоянно, и соперник начинает ошибаться. Ну, и плюс, можливо, з іншого боку, що коли суперник виграє 5-0, суперник помиляється ще через певну якусь розслабленість, і вже все-таки як-не-як, але вся зосередженість, вона десь, можливо, концентрація, я б так сказав, концентрація не на 100% у команди, яка 5-0 виграє. Немножко, мені кажется, що Локомотив почав заігруватися, излишню уверенность вони почувствовали в своїх силах. От Дмитрий Сорокін і Дмитрий Бондар там на фланге уже, грубо говоря, возили игроков енергії, чуть не поплатились, тут же получили контратаку. З м'ячем енергія частіше. Бачимо, що більше на половині поля білих.
вже кілька за останні хвилини стандартів розіграли, але ще от тільки справа до удару завершального не доходить. Перехоплюють харків'яни, є можливість зараз вихід, 2-2, падіння. Підніжка була, підчепила зараз при входженні у центральній зоні п'ятого номера локомотива Білоцерківця. І це перший фол у енергії во втором таймі. І заміни одразу пішли четвірок, освіжили тренери склади повністю. У енергії на майданчик вийшов Тарас Кузь, Василь Денис, Роман Кордоба і капітан Андрій Федюк. Штрафний будуть виконувати якраз. Тільки змінили четвірки і штрафний арбітр якраз по центру призначив. Ну тут доверіть така нормальна дистанція. Євгеній Сір, автор хітріка в сьогоднішній матчі. А Артем Рось буде бити чи ні? Ні, все-таки Рось. Ні, оставив Сірому, пробиває, тому, по-моєму, в Овсянникова попадає м'яч. Ну, наверное, еще кого-то из защитников задел, раз арбитр показывает аут в сторону энергии. Ну, кардинально у нас изменяется, да, ситуация на поле. Вот, паузы появились. Не так динамично, как в первом тайме, не так резко, как в первом тайме. Ну, это говорит о том, что растет напряжение. Так, можливо, десь напруга і зростає, але рахунок не змінюється і хоча б нулик на одиничку у енергії передусім не перетворюється. Ще й харків'яни атакують удар лівою, хороший був у Дениса Овсянникова. Рідко Овсянников, до речі, виходить у цьому матчі на майданчик. Один із також досвідчених і основних футзалістів Локомотива. От зараз він на майданчик під 11 номером вийшов. Денис настолько опытный футзалист, что многим может показаться, что ему уже давно за 40, как и предыдущему тренеру энергии Максиму Павленко. Момент был прекрасного Локомотива, чтобы увеличить счет. Розіграла триходівочку і пас на кут, де стояв Свиридов, він в один дотик намагався переправити. Ну, принаймні, кутовий заробили зараз білі. Да, я быстро вернусь к вопросу о возрасте Дениса Овсянникова. 31 Денису. И я думаю, что еще очень долго он поиграет в футзале, потому что, видите, как Максим Павленко 40 лет мог быть играющим тренером. Тарас Кузь с мячом. Раскачивает соперника и пробивает, но не точно. Збивають темп Локомотив, медленно вводить м'яч Дмитрій Литвиненко. Ну, говорив перед матчем Валерій Легчанов в інтерв'ю перед цим суперкубком, що наша сила у єдності та дружності колективу. От якраз що-що, а от це неповною мірою відчувається у сьогоднішньому поєдинку з Локомотивом. Ну, у Локомотива є клас, є рівень команди, да, і весь чемпіонат Локомотив проіграв на цьому класі, а от в фінальній серії Энергия смогла противопоставить этому классу гораздо более сильное желание выиграть. И именно за счет этого энергия победила. Вот сегодня мы практически не видим пока этого духа, этого желания победить любой ценой, так сказать. Ну вот удар был хороший левую. Справа флангу сместився під ліву Кордова собі під удар. Вийшов мяч, так, вийшов. Буде введення за боковою для зелених. Ну удар в площину воріт. Якщо удар в площину воріт, це можна вважати моментом у футзалі. Ну давай, если ты так настаиваешь, давай так будем считать. Ну еще площину варит. Андрей Федюк, да, начал атаку на Кузя. Не очень заметен сегодня Кузя, хотя он всегда во всех матчах действует очень нестандартно и интересно, ну, более активно, наверное, чем в этом матче. Ну, посмотрим, еще все впереди, еще 12 минут играть командам. И даже за 12 минут можно забить 5 мячей. Хотя, наверное, для интриги нам достаточно хотя бы двух. Ну так, якщо воно нарахується зараз, але дійсно, тобто якось так дивитися на рахунок 0-5 за 12,5 хвилин до завершення цього матчу, ну, для львів'ян, я думаю, передусім і для їхніх вболівальників, не дуже приємно. От про що я говорю, все-таки ж мають якось зачепити ці 0-5 львів'ян, ну не може такого бути, що нехай цей суперкубок, нехай тільки розпочинається сезон, новий сезон,
цим матчем за перший трофей в сезоні. Але не може ж такого бути, щоб просто так команда здалася. Не вірю я в це. Ти знаєш, в футзалі буває так, що 0-5 – це, в принципі, не преимущество. Буває так, що ти виграв або проіграв, але мог... дві команди, рівні, в принципі, по силам, можуть зіграти з большим розривом. Ну, так буває іноді. Тут сам важен факт, якщо ти виграєш, то ти виграєш, якщо ти проіграєш, то проіграєш. А счет уже не так б'є, скажімо так, по мозгам, як ти говориш. Так, я розумію, але просто що моментів у енергії. Да, моментів, к сожалению, дуже мало. Дуже плохо. Якщо десь якісь є, то виникають там раз в 5 хвилин, ну, якийсь удар у площину воріт, а такі, щоб реально, щоб ми бачили у стрибках Дмитра Литвиненка, капітана, який витягував би м'ячі, відбував ось яскраві моменти, видовищні, цього ми не бачимо. А Локомотив как раз наоборот заиграл быстрее, увереннее, агрессивнее в атаке. И так чувствует, что он уже выигрывает это матч. Не поспішає Сорокін виконувати цей кутовий справа флангу. Ну, зупиняє арбітр зустріч. Можна, нарешті показує. Нема зльоту удару з розворота. Уміє Дмитрій Бондар пробивати зльоту. В таких бразильських розіграшах прекрасний у нього удар, він прекрасно це робить, але в цей раз не став. Пытался сохранить мяч, но в следующем же эпизоде отправил мяч в ворота нашего молодого кипера львовской команды Назара Войтовича. Начинает свою позиционную атаку «Энергия». Происходят у нас небольшие смены. Видишь, все-таки Легчанов пытается что-то изменить. Начал выпускать в этой четверке Радевича и Легендевича. Это молодые ребята. Радевичу 18 лет и Легендевичу 19. Ну, я от еще про что подумал. Давайте прямо за цією атакою. Можливо, буде розвиток Локомотива. Непогано через центр. Сорокін. Є удар, але прямо із-під захисника. Блокирує Грицина. Удар, шикарний проход Сорокіна. Я от про що подумав. У жовтні буде стартувати основний раунд Кубка УЄФА, де «Енергія» буде грати, до речі, приймати основний раунд себе вдома групу. З 11 по 16 жовтня команда з Франції буде Кремлін Бісерт Юнайтед, Раба Ето Д'йорез Угорщини і переможець попереднього раунду з групи G. Ще приєднається. Можна говорити про те, що якраз ближче до осені, до основного раунду і до раунду вже далі. Так, звісно, я думаю, що Кубку УЄФА готує тренер команди. Тому тут ще команда і не готова повноцінно функціонально. Ми прекрасно розуміємо о том, що зараз суперкубок, затем два тура, а потім на цілий місяць ми уходимо на паузу із-за чемпіонату світу в Колумбії. Наша команда вилітає вже 28 августа, хоча перша гра ще буде в ночь з 11 на 12 сентября. Звісно ж, основні соревнования, кубок УЄФА для «Енергії» буде в октябрі. І, вероятно, так і строїть підготовку Валерій Легчанов. Там мы принимаем во Львове. Принимаем во Львове, но у нас очень сильная группа. И, скорее всего, четвертая команда будет поляки. И в Польше сейчас растет уровень чемпионата. Очень серьезно. Строятся новые залы, строятся дворцы спорта. Они по 5000 зрителей собирают. Поэтому все будет очень серьезно. И подготовиться надо именно к Кубку УЕФА. И если кто не знает, это будет основной раунд Кубка УЕФА. Из группы выходят две команды, а они дальше идут в элитный раунд. Шесть групп, сейчас у нас шесть групп в основном раунде, по две команды выходят. И к ним еще присоединятся еще четыре элитных команды топовых европейских. Будет 16 команд, четыре группы по четыре команды. И чемпионы, победители этих групп уже сыграют в финале четверех и разыграют Кубок УЕФА. Такой формат розыгрыша этого турнира. А на ще не розіграш стандарту був у Локомотива, і другим ударом завдавав, вийшовши зараз на майданчик, цей удар, по-моєму, там був Свиридов якраз, 77-й номер, так, він на майданчику є.
і м'яч поруч зі стієчкою пройшов. Атака вже одразу у відповідь пішла у енергії. Ну, немає у енергії нічого, щоб можна було відзначити у цьому поєдинку в плані реальних створених моментів і в плані розіграних до останньої комбінації і в плані ударів здалеку. Ну, как мне кажется, в первую очередь не хватает того бесконечного желания победить, которое было в финальной серии чемпионата Украины. Грамотно выпускает Овсянников мяч за межи майданчика. Он бачит, что он выходит, будет введение для белых. Уже меньше 10 хвилин до завершения нашего матча. Фактично виходить одна чверть залишається до всього часу. Немножко успокоїлись у нас события. От счет по фолам 2-4, 4 у Локомотива. І ще 1-6 будуть пробиватися, коли був пенальті. І тут треба не забувати Локомотиву об этом. Ну, вже один сьогодні дабл пенальті був у нас в першому таймі, якраз пробивав Локомотив, реалізували. Його виходив у енергії Володимир Кардаш на этот пенальті, но не смог отбить. И что еще интересно, сейчас в сборной Украины определяется вторая позиция, второй вратарь. Борьба за эту позицию очень серьезная. Первая позиция, понятно, что Евгений Иваня, который выступает в Дине Московской, безоговорочный лидер сборной. А вот кто будет вторым номером в сборной, пока непонятно. Или Кирилл Цыпун, который уже играл в уже привлекался в сборную, или, может быть, Владимир Кардаш, которого почему-то, если вы знаете, Валерий Лекчанов, это второй момент был у Евгения Серова. Міг покером визначитися в цьому матчі. Четвертий міг на свій рахунок записати Сірий. Как вы знаете, Валерий Лекчанов, я быстро еще закончу свою речь. Валерий Лекчанов второй тренер сборной, но не выпускает Владимира Кардаша, который был признан лучшим вратарем прошлого турнира. Что это означает, мы, наверное, спросим у Валерия в послематчевом интервью. Так, 8 хвилин 40 секунд до завершення цього поєдинку. 0-5. І що найголовніше, немає ніяких поки що передумов для того, щоб рахунок змінився. Ну, смотри, вот уже сейчас выходит снова Роман Кордуба пятым полевым, да, и надеемся, что, может быть, в этот раз энергии немножко получше пойдут дела с розыгрышем лишнего игрока. Отмечали мы уже в первом тайме, энергия уже подключала пятого полевого в первом тайме. Отмечали мы, что пятый полевой, выполняющий роль вратаря, он имеет право безграничное, бесконечное количество касаний делать на чужой половине поля, на своей половине поля только одно. И держать мяч он имеет только право только 4 секунды. Кордоба левую зараз ще набив здалеку, заробив кутовий, вратар зреагував на це. Ну, не первый его удар такой был, да, опасный, но пока тянет Литвиненко. Надо что-то нестандартное предложить энергии Локомотиву, чтобы изменить счет, потому что... А вот изменился рахунок. Щойно изменился рахунок, про что ты сказал. Тільки не энергия его изменила, а Локомотив, зробив 6-0 на свой поле, потому что вратаря не было. Одразу перехоплення, розгадали цей намір, нічого нестандартного не побачили в виконанні енергії. І Богдан Свиридов. Богдан Свиридов делает счет 6-0. Второй гол такого рода в нашем матче со своей половины поля, пустые ворота. Ну вот удар у відповідь є у Грицини. А вот это был неплохой розыгрыш, скажи. Угу. Но Дмитрий Литвиненко реагирует. Сегодня он как зверь. В какой-то степени может быть и плюс то, что Локомотив покинул Евгений Войняк, такой сильнейший кипер, который составлял серьезную конкуренцию Дмитрию. И как только Евгений ушел из команды, возможно, это как раз шанс для Дмитрия почувствовать себя более уверенно, потому что Евгений Рывкин мог поставить одного кипера в одном матче, а мог в одном тайме одного, в другом второго, менять их. Может быть, это из-за этого Дмитрию не хватало уверенности. И, можливо, Рывкин, я додам, можливо, Рывкин відчував, що ця впевненість необхідна голкіперові, він ще й капітанську віддав.
Нет, капитанская повязка была всегда у Литвиненко. Завжди была? Да, да. Але Іваняк же... в сборной капитан. А ты про сборную говоришь? Да, я да. Все да. И вот, в принципе, видим по этому матчу, что очень уверенно выступает Дмитрий Литвиненко. Это, как по мне, очень неплохая заявка на то, чтобы его привлекли в сборную, но тренеры еще будут решать, еще решение не принято. Сбор команды 27 августа, отмечу, да, 28 наша команда улетает в Италию, где сыграет сначала товарищеский матч сборной Италии, пройдет подготовительный сбор, а оттуда уже летит в Колумбию, где еще пройдет несколько товарищеских матчей. Ну вот нарешті, і... не перетинає м'яч лінію, немає голу. Виносять зараз з лінії буквально Дмитрий Бондар. Просто посмотрите на його зверське вираження лиця і на його емоції. Ну, якщо б ти виніс м'яч з лінії ворот, то я думаю, що радувався б не менше агресивно, ніж він. Була нагода зараз у львів'ян, ну хоча б цей один м'яч забити. Звісно, що схоже, що в цьому поєдинку Локомотив, ну не будемо забігати наперед, але близький, реально близький Локомотив до перемоги у цьому матчі. Але енергія була значно ближчою до першого м'яча вже, який міг би, можливо, змінити ситуацію в подальшому. Ще одна спроба. Б'є лівою зараз Грицина. І реагує все одно Дмитрий Литвиненко, по-моєму, достатньо спокійно і хладнокровно. Він так контролював політ м'яча. Мені здається, що взагалі холоднокровно контролює хід цієї зустрічі Локомотив. Да. І це чувствується во втором таймі, звісно ж, абсолютно... Стійка! Нічого собі, Кордоба бив. Ну, нагнітає енергія. Ще один удар буде? Ні. Грицина лівою б'є, рикошет! Добивати можна, немає! І навіть рикошети сьогодні тільки в пользу Локомотива. Ну, нарешті прокидається енергія. Нарешті ця енергія з'являється. Починає вона пульсувати. Немножко ошибся з датами, простите, пожалуйста, мені тут спеціалісти підказують, що зборна все-таки збирається 28-го, а улітає 29 августа. Энергия, смотри, начала что-то получаться при игре с пятым. Достаточно опасные удары, моменты, но пока даже рикошеты не помогают. Ну, Дмитро, им ничего втрачать уже. Вони... Да, да, конечно. Вони... Но пока не залетает, просто не залетает. Програвали, 5 уграли. Ну, вийшло так, що так, помолилися і одразу здалеку удар 6. То зараз тим більше нічого втрачати. Ну, звісно, що не дуже було приємно програвати з більшим рахунками, ніж Аргентина у славнозвісній пісні у Ямайки виграла. Ну, у нас уже 6-0, поэтому... Уже 6-0. Ну, то футбол був. Ні, ну, у мене відчуття, що все-таки енергія повинна забити, але немножко не вистачає Михайлу Грицині, щоб відкрити голам енергії счет в цьому матчі. Ну і ще найцікавіше, до сих пір 4 командні фоли, Локомотив так і залишається. В самому фактично дебюті другого тайму 3 заробили вони, а зараз 4, вже тримаються більше хвилин 10. Да, ну чувствується, що енергія все-таки хоче забити. Нет того сумасшедшого желания виграти, як я вже отмічав, було у львовської команди в фінальній серії. Но забить команда явно хочет, не хочет уступать, не хочет уходить с нулевым счетом с площадки. Локомотив заиграл на контроль мяча, а энергия вынуждена прессинговать и отбирать мяч. Є можливість зараз Локомотива. Ні, останавливає. Всі встигають. Четвірка встигає повернутися на свою половину і немає. Ну, коли фактично на позиційну переходить атака у білих. Посмотри на клас команди Локомотива. Винуждає фалій суперників. Контролює м'яч, йде в атаку, потім останавливає. Но це вже показатель класу і в какой-то степені издевательства Локомотива. Все-таки к этому матчу харьковская команда готова лучше, несмотря на
на те сложности и проблемы, которые сейчас в команде существуют, несмотря на то, что целых 9 исполнителей ушли из команды. Преимущество харьковской команды в данном матче катастрофически заметно. А от і перехоплення в центрі. Ну, буде м'яч чи ні? Ні, тут дуже гострий кут був і вже пішов занадто до флангу, змічений був Олег Легендзевич. Він вийшов зараз на майданчик, до речі. Легендзевич, Гасюк. Це ті, хто дуже мало виходили. Так, дуже мало, хоча це молоді і дуже перспективні ігроки. Радєвич ще 8-й номер на майданчику і Струк досвідчений. Струку вже 31 рік. Ну, получается такой сплав молодости и опыта. Кордобе 32, и тут же они играют с 18-9-летними пацанами. Я думаю, что именно для пацанов это, конечно же, сумасшедший опыт. Так, це вже награє. Ну, розумієш, що, напевно, цей матч все-таки не врятувати. Грати на перспективу. Грати на перспективу, награє зв'язки. Молоді, сплав молодості і досвіду. На перспективу награє зв'язки на новий сезон уже, можливо. О, Струк по центру проходить сам. На правий фланг. От розіграш є цієї атаки. Можна забувати було. Як молоді розіграли непогано. Да, при підтримці да, через центру досвіду. Неплохо розіграли, але немножко не точно, немножко назад дав передачу Легендзевич. А момент, звісно ж, був дуже неплохой. Теперь у нас на площадке фактически только опыт. Так. Опыт и класс. Вышли грациные обидва. Тарас Кусь и Андрей Федюк, капитан команды. Ну и, конечно же, Роман Кордоба, исполняющий роль пятого полевого игрока. Дали атаку такую, більш-менш здало розіграти. О, хороший удар здалеку був Федюка, капітана. Затримували зараз голкіпера, він намагався вкинути. Рукою притримував Кусь. Мішав Кусь, не наказує його арбітри, але фол фіксує. 4-4 у нас по фолам за 3 минути 20 секунд до кінця встречі. Просить повторити розіграш штрафного. А тим часом в Локомотиві у нас вийшов другий кіпер. Юрій Савенко, 21 номер. Уже експерименти пішли від Євгенія Ривкіна. Такі легкі експерименти, починаючи з голкіпера. Так, да, легкі голкіперські експерименти. Олександр Сорокін, іменинник, зараз був з м'ячом, 13 номер, Ніколай Білоцерковець, Сорокін, Дмитрій. Ну, до народження сьогодні ви скажете, що і суперкубку вип'є шампанського. У нас і в атаку, і серед полевих з'явились новички. Це Ярослав Лебедь. По-моєму, вперше він сьогодні з'являється на площадці, 23 номер. Світленький такий парень. От він з м'ячом. Широкий у нього шаг. Длинні ноги. Це дуже важливо в футзалі. Дуже тяжело проти таких ігроків грати. Снова энергия закрывает Локомотив на его площадке. Немає вільної зони для удару здалеку. От, можливо, непогано зараз розіграли, і був відданий цей пас на Кузя. І Кузь в один дотик хотів спрямувати в центр. Виручив уже Савенко. Не Дмитрий Литвиненко, не капітан команди. Интересно получается вот в футзале, в отличие от футбола, что могут быть моменты и ситуации, когда капитана команды нет на поле. Ну так, все під контролем Локомотива. Останні хвилини, уже 2 хвилини залишається. Команда розуміє, що все і йде під їхню диктовку, по їхньому сценарію. Головне зараз нічого не видумувати, не вигадувати велосипед, і все буде добре. Дмитрий Сорокін рветься к пустим воротам. І вже якось попадає Грицина. Рятує Микола Грицина, не руками грає, а корпусом відбиває м'яч за межі майданчика. Четвірку одразу міняє тренер Локомотива Ривкін, випускає нову.
по-моему, это была более эффективна фактически вторая четверка с Денисом Овсянниковым. Максим Литвинов, 8-й номер, вышел новички уже. Уже точно пошли эксперименты от Евгения Рывкина. 3 в 2 или почти 3 в 3. Не очень удачно распоряжается мячом Николай Крицина. Ну що, друзі, я буду потихеньку вирушати вже до наших флеш-включень після матчових. Дмитро тебе залишає поки що в ефірі одного. Саш, після матчу одразу готувати флеш-включення головних тренерів. Можливо, Мирон Богданович прийде до нас. Очень ми би хотіли його услышать. В будь-якому разі не перемагайтесь, буде цікаво після матчу. Последние минуты матча. Минута 40. Энергия подключает пятого игрока опять. Дополнительного времени очевидно, что у нас уже не будут. 6 мячей забить за 1.5 минуты практически невероятно. Невозможно, невероятно. Хотя бы один уже было бы неплохо для энергии, чтобы не всухую проигрывать. Конечно же, энергия, хоть счет и большой, выглядел очень достойно. Моменты были. Мяч несколько раз попадал в штангу. Но Локомотиву повезло больше, он был более сыгран, сыграл на классе, на опыте своих игроков. Кордоба, Федюк, Грицина, Федюк. Прострел попадает в ногу Дениса Овсянникова, Андрей Федюк. И перехват от Свиридова, но Кордоба вовремя страхует. Но это все равно опасно. С разворота еще раз пробивал Богдан Свиридов. И опять же Кордоба играет как пятый полевой, но и защищает ворота энергии. Аут в пользу Локомотива. 46 секунд до конца встречи. Напомню, меняет решение свой арбитр. Видно, подсказал ему второй арбитр на дальней линии. Практически последний шанс для энергии забить хотя бы один мяч. Свиридов пробивает в сторону ворот, но не попадает. Итак, напомню, что сегодня у нас проходит матч за Суперкубок Украины 2016. Встречаются чемпион Украины, Львовская энергия, и обладатель кубка, Харьковский Локомотив. И 6-0 в пользу победителя кубка за 25 секунд до конца встречи. Был момент, когда начали проходить и получаться розыгрыши пятого полевого у энергии, но сейчас не тот момент, и Максим Литвинов делает счет 7-0. Я думаю, что уже можно забегать вперед. Осталось 14 секунд. И совершенно очевидно, что обладателем Суперкубка Украины 2016 становится Харьковский Локомотив. С каким счетом он выигрывает, мы сейчас узнаем. Осталось несколько секунд. Денис Овсянников, я думаю, будет держать мяч. И на этом все. На этом победа Харьковского Локомотива. Харьковский Локомотив в четвертый раз становится обладателем Суперкубка Украины. Львовская энергия в шестой раз играет в матче за Суперкубок и в шестой раз терпит поражение. Спасибо вам, дорогие зрители, что были с нами, что смотрели этот футзальный поединок. Через несколько секунд мы переключимся на Александра Тенгаева и на наши послематчевые флеш-интервью.
Пане Валерію, ну сьогодні так сталося, що з достатньо ще й крупним рахунком стартове матч сезону команда програла. А чи можна говорити, що цей поєдинок, він тільки якби був дійсно стартовим, в тому плані, що команда буде більше готуватися в плані фізичної готовності ближче до осені, до матчів Кубка УЄФА? Ну, я би сказав, що це поєдинок ми розглядали як трофейний, ми до нього готувалися. На жаль, ми програли. На це є свої причини, подивимось перегляд, буде, розберемо помилки, але ми до нього готувалися, тому що так, цього трофею немає в здобутку енергії. Ми хотілися виграти, але поздоровляю «Локомотив» з хорошою грою, з результатом. На сьогодні такий результат. Знаєте, так буває, коли приходить новий тренер і починає суперкубки, програє його, а потім бере і виграє чемпіонат. Ми вам цього принаймні бажаємо. Дякую, ваші слова та до Бога. Ми будемо працювати, є до чого стремитися, ніколи не зупинятися на здобутках. Чемпіонство повинно лише спонукати до нових звитяг, і ми повинні більше працювати на нові досягнення. Сьогодні було помітно, що фактично увесь матч у воротах Назар Войтович стояв, а досвідчений Володимир Кардаш, якого називав найкращим голкіпером України, він сьогодні цей матч виходив лише там на 10-метровий раз вийшов. Да, це чим така, пояснити? Це поясняється, що в нас такий якийсь, не знаю, де доля не фарту, але за останні 3-4 дні зламалося два основних воротарі. Але ну що, маємо те, що маємо. У кожної команди є проблеми, треба щось виходити з цих. Я цьому не вважаю причину поразки, що не було воротаря, але ми там допустили більше помилок тактичних і десь не дограли епізоди на стандартах. Тому, на жаль, зараз Пітуля Андрій порвав зв'язки голеностопа, а Володя травмувався на турнірі в Хмельницькому. Ми одночасно не змогли їх задіяти в матчі в повному обсязі. І останнє питання. В принципі, кістяк команди зберігся після минулого чемпіонського сезону. І навіть в особі трьох гравців, досвідчених чемпіонату Білорусі, які вже в енергії грали, прийшли в особі підсилення. Ще можна говорити про те, що до початку цього сезону ще далі на Кубок УЄФА якесь точечне підсилення буде? На сьогоднішній день ми шукаємо, ще можливо, але це до старту чемпіонату світу ще підсилень не буде відбуватися. Зараз те притирання тих виконавців, які нові прийшли. Так, ви говорили, ми втратили два ведучих виконавці Павленко і Коваль. Стараємось будувати нові зв'язки. А про селекційну роботу будемо приділяти увагу вже після чемпіонату світу. Ми вам дякуємо. Це був Валерій Легчанов, головний тренер команди «Енергія». Ми вам бажаємо успіху на подальший сезон, який починається. Поруч зі мною зараз уже тепер Євген Рибкін, головний тренер харківського «Локомотива», який вкотре виграв, попри якісь проблеми, які є в команді, виграв цей суперкубок, стартовий матч сезону. Як так сталося, що сьогодні багато експертів говорили про те, що у «Енергії» зберігся кістяк команди і прийшли ще підсилення точечні в особі трьох гравців. А у «Локомотива» навпаки 9 гравців пішли, значне омолодження, оновлення команди відбулося. І навіть фаворитом більше «Енергія» вважалася. А вийшов отакий рахунок. Як це пояснити? Поясню дуже просто. У нас дуже багато експертів, спеціалістів, які коментують, прогнозують. У мене немножко другая робота. Ми з ребятами працюємо з футболістом. Да, ми дійсно знаходимося зараз в сложном етапі, ну я думаю, що все у нас буде нормально. Главное в этом всем я хочу поблагодарить своих футболистов, которые, несмотря ни на что, четко выполнили установку, о которой мы с ними договаривались. И получился такой счет. Для нас сейчас победа это важна. Это, можно сказать, «Локомотив» снова делает определенные первые шаги. Я рад, что эти шаги достаточно убедительные.
Можна сказати, що от пішов, приміром, той же Журба, от нещодавно з команди, також один із основних лідерів команди. А ті гравці нові, які прийшли, той же Рось, Свірідов, які свого часу пограли і в донецьких клубах, вони вже мають досвід і виступив за збірну України. Навколо них буде будуватися кістяк команди, четвірка основна. Понимаете, как команда «Локомотив» — это, можно сказать, даже в определенной степени европейский бренд. И ребята, которые ковали вот эти доспехи, тот же Сергей Журба, они сделали для команды очень много. Жизнь сложилась так, что парень перешел в другой клуб. Ничего плохого я в этом не вижу, мы пожелали друг другу. Удачи, будем следить друг за другом, переживать. А новые футболисты, которые пришли к нам, я считаю, что это, ну, наверное, одни из самых сильных футболистов в Украине. Они мотивированы, они готовы к тому, чтобы бороться. И я думаю, что у нас команда. Именно команда. И победила на поле команда. А ребята, которые пришли, они влились в эту команду. Дай Бог, это все лишь первый шаг. І я думаю, з кожною грою вони будуть прибавляти, як і вся команда. І останнє питання. В цьому сезоні не буде «Локомотив» виступати в Кубку УЄФА. Команда більше зосередиться на чемпіонаті України. Чи можна говорити про те, що буде зроблений ставка саме на чемпіонат після здобуття Суперкубка з метою реабілітації за попередній сезон, якщо так сказати можна? Награждаються. Также, друзья, награждается второй арбитр Николай Подраный. Аплодисменты. И победным призом награждается наблюдатель арбитража Сергей Кравцов. Ну что ж, дорогие друзья, приступаем к торжественной церемонии награждения. Под ваши аплодисменты участники Суперкубка Украины по футзалу 2016. Команда «Энергия Львов». Дорогие друзья, за участие награждаются Назар Войтович, Владимир Кардаш, Богдан Стефанкин, Степан Струк, Андрей Федюк, Николай Грицина, Виталий Радевич, Роман Кордоба, Виталий Багряк, Михаил Грицина, Олег Гасюк, Олег Легенцевич, Тарас Кузь и Василий Денис. Come on!
Ну что ж, дорогие друзья, еще раз поздравляем обладателей Суперкубка Украины. Желаем вам ярких побед и великих спортивных свершений. Счастья вам, здоровья, благополучия и, конечно же, мирного неба. А так хотел бы сказать, что через 10 минут в кабине номер 2 состоится пресс-конференция. Друзья, подпишите. До новых встреч. До свидания. Пока-пока. Друзі, у нас в повному розпалі зараз нагородження. Локомотив Харківський здобув 10-й ювілейний проведений Суперкубок України. Свій черговий трофей. Відкриття сезону відбулося. А поруч зі мною віце-президент Асоціації футзалу України Вадим Костюченко. Пане Вадиме, ну, напевно, найбільше глядачів цікавить питання, яким в цьому сезоні буде розвиток футзалу в плані показу телевізійних трансляцій. Напевно, так. Ви знаєте, я в першу чергу хотів би привітати сьогодні організаторів Федерацію футзалу Запоріжжя за те, що вони зробили все на самому високому рівні. І повірте, я бував на багатьох фіналах різного рівня в країнах Європи. Сьогодні дійсно відбулося футбольне свято. Що я хотів би ще додати, що на сьогоднішній день наша національна збірна з футзалу буде гідно впевнений в тому представляти нашу країну на чемпіонаті світу в Колумбії. І сьогодні ми разом з керівником комітету національних збірних команд Федерації футболу Мироном Маркевичем продивилися сьогоднішній фінальний матч. І більшість гравців, я впевнений, гідно представлять національну збірну в Колумбії, які приймали сьогодні участь у фіналі. Що стосується до трансляції розвитку. Ну, чемпіонат світу якраз оболівальники чекають, чи будуть трансляції чемпіонату світу? Я впевнений, що ми обов'язково відпрацюємо механізм разом з Федерацією футболу України, з медіапартнерами. І щоб дійсно цікаві матчі чемпіонату світу, ну, саме головне, матчі нашої національної збірної з футзалу, болівальники могли побачити в Україні. І я хотів би ще додати, що найближчим часом декілька приємних сюрпризів чекають поруч у сусідів. В Дніпропетровській області буде відкриття чудового залу, там, де будуть проходити на самому високому рівні і чемпіонат з футзалу, різні, я впевнений, дитячі змагання, буде урочисте відкриття вже восени. І це велика подія, я вважаю. І повірте, ми впевнені в тому, що покриття, яке придбала Федерація футболу України у кращого виробника світового Мондо, знайде свій зал, в якому ми будемо приймати найвищі змагання чемпіонату Європи і світу з футзалу. Але одно-но, 10 тисяч глядачів повинно бути в цьому комплексі. Поки що, на жаль, в нашій країні такого комплексу нема. Ми плей-офф проводили в Одесі у Палаці спорту, який вміщає до 5 тисяч осіб. І саме на цьому покритті, який за ніч був зроблений, оновлено повністю покриття, саме сучасне, на якому, до речі, буде проводитись і в Колумбії чемпіонат світу. От якраз кілька слів ще про чемпіонат світу в Колумбії. Наша збірна проведе збір, зіграє з Італією, два товариські матчі з Колумбією, з Коста-Рікою. І, власне, сам чемпіонат. Які перед командою ставляться на цей чемпіонат цілі? Ну, давайте ми ставимо завдання Федерації футболу перемагати в кожному матчі, але завдання ставив особисто тренер національної збірної, він тут. І я хотів би, щоб на це питання вже відповів фахівець, який несе відповідальність за результат. Ми вам дякуємо і бажаємо те, що говорить пан Вадим в плані розвитку, побудови нових спорткомплексів, а в плані нових трансляцій футзалу, в плані взагалі розвитку футзалу в Україні, це все найближчим часом буде реалізоване. Ми вам бажаємо успіху. Спасибі. Тільки я віце-президент Федерації футболу України.
Ну що ж, друзі, ми бачили щойно нагородження Локомотива. Команда здобула черговий свій трофей, перший у цьому сезоні. І один із героїв сьогоднішнього поєдинку, який зробив вагомий внесок у перемогу Локомотива, визначився хет-триком Євген Сірий. Женя, сьогодні можна сказати, що це один із тих днів, ну часто взагалі бувають у вашій кар'єрі хет-трики? Ну, на самом деле, в профессиональной карьере это первый мой хет-трик на таком уровне. Конечно, приятное на самом деле в жизни событие. Команда помогла мне в этом, я ей очень благодарен. Хорошо, что так складывается. Надеюсь, так будет и дальше. А ті гравці, які пішли із команди, їх достатньо велика кількість, 9 ми нарахували, прийшли новачки в команду. Як взагалі відбувається от внутрішньо, на ваш погляд, процес адаптації, взагалі підготовки до цього сезону? Ну, насчет новичков, я думаю, адаптации как таковой у них и не должно быть. Как бы мы все друг друга знаем довольно давно и играли в разных командах. И в сборной, и в сборной, да, попадались. Поэтому, я думаю, насчет адаптации ничего тут тяжелого такого нету. Насчет того, что поуходили игроки, да, это могло где-то надломить команду, но как вы могли сегодня сами видеть, что, знаете, мы сегодня были как одна семья. Мы забыли все свои проблемы, проблемы команды, состава. Мы просто сплотились и хотели показать зрителям то, на что способны даже те ребята, которые остались, которых было меньше игровой практики, может, в прошлых сезонах. Поэтому, я думаю, у нас сегодня все сложилось, и дай Бог, у нас все будет хорошо. Ми вас вітаємо з цією вагомою перемогою, з серйозним рахунком, з першим здобутим трофеєм. І останнє питання. Якими, якщо пам'ятаєте, Женя, були перші слова вашого тренера перед початком цього матчу і після одразу фінального свистка? Спасибо за поздравления. Насчет первых слов, наверное, это было, что нужно сплотиться, забыть обо всем и выходить играть и доказывать. Ну а коли виграли? А коли виграли? Що він сказав? Найперші слова. Давайте радуватися. Ну це добре. Ми вас вітаємо з перемогою. Бажаємо вам успіху на цей важкий сезон, який починається. Спасибо большое. Це був Євген.